Триває інформаційний ранок на телеканалі АТR, ранкова програма «Саба». Мене звати Інна Завоюра і продовжуємо говорити з гостем моєї студії Валентином Гайдаєм, політичним експертом, кандидатом історичних наук. І будемо розпочинати із такої теми. Держзрада щодо Віктора Януковича. Напередодні у суді Оболонському допитали топ-високопосадовців Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ України, та Арсенія Яценюка, колишнього прем'єр-міністра України. Зокрема, Арсен Аваков наголошував на тому, що саме Янукович давав команду, аби розігнати Майдан, а Арсеній Яценюк розповідав, коли востаннє він телефонував і спілкувався із Януковичем. У мене було дві розмови з прем'єр-міністром Росії Медведєвим. Під час я йому сказав, ви повинні невідкладно повернути свої війська в бараки, в зони постійної дислокації. Я йому сказав таку фразу: ви своїх подонків уберіть з України. І далі ми з вами будемо говорити про соціально-економічні аспекти, тому що це був якийсь дивний дзвінок, який стосувався розвитку економічних стосунків між Україною і Росією. Це при тому, що Росія здійснила військову агресію. Ми відправились в сторону Севастополя з тим, щоб понять, куди же ділся, в каком он состоянии, каковы его планы и как он собирается осуществлять дальнейшие свои функции. Это была ключевая задача моей поездки. Я летал туда не для того, чтобы поймать Януковича, заковать его в кандалы и привести. Я хотел иметь с ним как государственно назначенный функционер, который надеялся, что Виктор Федорович вернется к исполнению своих обязанностей и вернется на территорию страны. А також у цій справі сторона обвинувачення наголошує на тому, що необхідно допитати ще кількох свідків високопосадовців, президента України Петра Порошенка та секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олександра Турчинова. І додам, що в Оболонському районному суді столиці Віктора Януковича щодо справи про держзраду судять за заочною процедурою. Але зі слів судді, якщо він приїде до України на суд, то ця процедура буде автоматично знята з цієї справи. Отже, пане Валентине, хотілося б від вас почути, як ви оцінюєте взагалі всю цю справу, адже багато хто з людей наголошує на тому, що знову ж таки це людей, експертів, журналістів, що ця справа це просто для того, аби на деякий час люди не бачили, що відбувається у, приміром, кабінетах адміністрації президента. Та, безумовно, ви маєте рацію, і власне, ті, які стверджують те, що ви зараз озвучили. Я, власне, повторююся по ситуації із Саакашвілі. Це те ж саме, фактично, що і по суду над ним, щоб поки що відвести такі ключові моменти і ключову увагу українського суспільства від насущних проблем і питань до такого роду реаліті-шоу, я би їх так назвав. Такі, знаєте, суди в прямому ефірі, коли десятки телекамер, коли йдуть прямі трансляції. І не все на кожні засідання по суті. Так. Ось, звісно, що це відволікає увагу від зростання цін, податків. Я ще раз повторююся, від нового бюджету, який буде одним з таких найбільш дефіцитних, і ще в зв'язку з тим, що нам поки що не дали черговий транш. Велике питання, що буде із національною валютою, уже починаючи десь приблизно із кінця цієї зими, закупівлями вугілля і тому подібне. Тому дійсно це такий собі елемент відволікання уваги суспільства. Тому що по Януковичу насправді все доволі зрозуміло з будь-якої позиції, із, скажімо так, провладної і антивладної. Він є безумовно зрадником, він або за однією версією, за однією точкою зору здав Україну Росії, з іншою він просто втік, кинув на призволяще людей, населення, яке його підтримувало.
Тому, безумовно, тут все з ним ясно, з Януковичем. І якісь проводити показові суди, ну, мені б здавалося, зараз це просто так не до місця трошечки. От, пане Валентино, також цікавий момент у всі ці історії. Приміром, кілька місяців Віктора Януковича захищали державні адвокати. Він відмовився від приватних, але натомість для того, щоб допитувати свідків, топ-свідків, зокрема Арсена Авакова та Арсенія Яценюка, Віталій Сердюк, так, знову ж таки повернулися до цієї справи і починають знову захищати інтереси Віктора Януковича щодо цієї справи. Як ви думаєте, чому? Чому знову повернулися ці адвокати? Тут доволі якщо сам, знову ж таки, вибачте, сам Янукович наголошує на тому, що він не вірить, що цей суд може якесь справедливе рішення дати. Він може думати все, що завгодно. Це справа часу, яке буде рішення суду і коли воно буде, найголовніше. А щодо того, що він знову ввів справу свого адвоката Віталія Сердюка, це дійсно в цьому є безумовна логіка, тому що ми можемо пригадати засідання судові, які почалися без малого рік тому, коли був прямий телеміст з Ростова з Януковичем і його адвокатом з одного боку і з українським судом з іншого боку. І Віталій Сердюк доволі себе фахово тоді показав як справжній адвокат, як правозахисник. І оскільки зараз справа зрушила, скажімо так, з мертвої точки, що вже пішли свідчення перших осіб держави, навіть принаймні колишніх, таких як Яценюк або чинних, як Аваков, то, Пане звісно... Валентине, буквально на деякий час будемо перериватися. У нас термінове телефонне включення з зони проведення АТО щодо ситуації за добу на Донбасі. Минула доба в районі проведення антитерористичної операції характеризується зменшенням кількості обстрілів, проте на деяких ділянках ліній зіткнення збільшення, врешті, інтенсивності обстрілів із зброї, забороненої мінськими домовленостями, особливо ввечері та у нічний час. Усе це ми розпитаємо і дізнаємося останню інформацію від речника прес-центру штабу антитерористичної операції Василя Лабая. Доброго ранку. Вітаю вас. Отже, скажіть, будь ласка, скільки загалом зафіксовано обстрілів і де найзапекліше бив ворог? Хочу наголосити на тому, що минулої доби понад 10 обстрілів були здійснені противником із використанням озброєння, яке давно мало бути відведеним від лінії зіткнення згідно з мінським процесом. У бік позицій українських захисників минулої доби бойовиками випущено більше 180 мін та снарядів. Але частка випадків застосування загарбниками зброї проти українських захисників відбулася саме за темної пори доби. Зокрема, на Луганському напрямку у ранковий час ворог близько 2 годин із мінометів різних калібрів обстрілював оборонні укріплення сил антитерористичної операції біля Травневого, випустивши загалом 40 мін. У темну пору доби противник активізувався поблизу населеного пункту Луганське. Тут, починаючи з 9 години вечора і майже до опівночі, він кожні 1,5-2 хвилини вів вогонь із мінометів 120-го і 82-го калібрів по позиціях українських захисників та випустив загалом майже 100 мін. Також з мінометів противник обстрілював оборонців Лозового, Кримського і Зайцевого, а неподалік Світлодарська, Троїцького і Новоолександрівки окупанти здійснювали прицільні обстріли українських опорних пунктів із бойових машин піхоти та піхотного озброєння. На Донецькому напрямку найгарячіше було передмістя Авдіївки. Тут ворог з 82-мм мінометів і гранатометів бив по наших позиціях довкола Кам'янки і Опитного. В обідню пору, наражаючи на небезпеку цивільне населення, російсько-терористичні війська підступно обстріляли південно-західні околиці самої Авдіївки. 3 реактивні снаряди 122-го калібру розірвалися на ділянці місцевості у межах цього прифронтового міста. Люди, на щастя, не постраждали, проте пошкоджено контактну лінію залізничної колії та високовольтну лінію електропередач на території Авдіївського хімічного заводу. Окрім того, увечері на Приазов'ї бойовики зі 120-мм мінометів вели вогонь поблизу Водяного, а з тієї ж зброї 82-го калібру поряд із Березовим. Біля Богданівки і Гнутового російські найманці порушували перемир'я із озброєння БМП та стрілецької зброї. У
випадках, коли обстріли становили безпосередню загрозу життю і здоров'ю наших воїнів та з метою придушення вогневої активності противника, військовослужбовці Збройних сил України щоразу відкривали по ворогу прицільний вогонь із незабороненої Мінськими угодами зброї. Загалом за минулу добу зафіксовано 22 порушення режиму припинення вогню з боку російсько-терористичних окупантів. Це дещо менше, ніж добою раніше. Внаслідок обстрілів противника жоден український захисник не постраждав. Вчора останній обстріл завершився близько півночі, і відтоді вздовж усієї лінії зіткнення до теперішнього часу ми спостерігаємо затишя. Ось така інформація з району проведення АТО. Студія. Дякую вам за останню інформацію із зони проведення антитерористичної операції. А пане Валентине, повернемося з вами. Ви не завершили свою думку щодо ситуації із паном Сердюком, який повернувся до захисту інтересів Віктора Януковича по Так справі. ось, власне, і продовжую цю думку. Я вважаю, що пан Сердюк був знову введений в процес стороною Віктора Януковича в зв'язку з тим, що коли почалися перші такі слухання по його справі, по справі про його зраду, власне, пан Сердюк себе зарекомендував дуже фахово, як професійний адвокат, і коли вже нарешті в останній час, ось ми бачили вчора, справа зрушила з мертвої точки і дійшло до заслуховування свідків, і не просто свідків, а перших осіб держави, Яценюка, Авакова. Планується, як ми знаємо, заслухати теж покази і навіть Порошенка, пана президента України, Турчинова, який тоді виконував обов'язки президента і був головою парламенту. То, звісно, що, мабуть, було доволі логічно знову ввести саме не державного, а приватного адвоката, щоб він, ну як він це, ми бачили по минулим включенням, по минулим справам, мається на увазі по телемостам, коли були раніше між Ростовом і Києвом в справі Януковича, він міг дуже так фахово все, по-перше, і по поличкам розкласти, і, по-друге, отримати якісь покази, які б були б дійсно можливі для суду, для слідства, для сторони підзахисного. Просто цікаво, що сам Віктор Янукович наголошував, що він не вірить в цей суд, він не розуміє. Тут же справа не в цьому, вірить він чи не вірить, я перепрошую, що вас Але сенс, він все одно знаходиться в Росії, він не збирається, я так розумію, до України. Його тут судять, ну і хай судять, а так, ну, за його словами. Але все одно клеймо такого підсудного у нього буде, навіть якщо буде вирок, розумієте? І ви вірите в те, що буде вирок колись, так? Ну, безумовно, це був би плюс і для влади. Вона на це розраховує, щоб показати, що дійсно ось Янукович був там таким зрадником і негідником, кинув людей на призволяще. Хоча, я повторюсь, в принципі, я з цим погоджуюся. І багато хто погоджується і на заході України, і на сході, в тому числі в так званих самопроголошених республіках, що Янукович це був дійсно зрадник і негідник, який просто кинув всіх на призволяще. Власне, він казав колись в своєму інтерв'ю, що підтримував Страуса. Мабуть, він і є Страусом, що момент, коли була така небезпека і відповідальність, він сховав голову в пісок і просто звідси змився. Тому я погоджуюся, він заслуговує такої оцінки суспільства і українського правосуддя. Пане Валентине, дякую вам за розлогу, цікаву та аналітичну інформацію. А ви, будь ласка, не перемикайтеся. За буквально деякий час ми будемо повертатися до студії, розмовлятимемо вже надалі про міжнародні події у контексті ситуації в Україні із Володимиром Кушніренко, міжнародним експертом.